Інженер-енергетик комунального підприємства «Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр» Олег Чабан показує сонячну електростанцію на одній із поліклінік. Такі встановлено на 3 із 6 медзакладів центру. Надлишок електроенергії, каже, вони продають за механізмом «нетбілінг». Це потребувало встановлення додаткової апаратури. На всіх поліклініках були поміняні лічильники, поставлені сучасні лічильники з можливістю виходу в інтернет і можливістю рахувати електроенергію як на прийом, так і на віддачу. Голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатієв пояснює, як працює нетбілінг. Це якраз надлишок продається в мережу електричної енергії. Тут є дві моделі: або продається і отримуєш компенсацію у вигляді грошей, якщо ти менше споживаєш, ніж виробляєш і віддаєш в мережу, або у вигляді переведення на наступний розрахунковий період у вигляді переплати за віддану в мережу електричну енергію. На 7 бюджетних закладах у Хмельницькій громаді працюють сонячні електростанції, розповів начальник відділу енергоменеджменту Хмельницької міської ради Дмитро Леськів. Каже, на енергонезалежність заклади використовують власні та грантові кошти. Загальна потужність 125 кВт. Маємо 3 сески на поліклініках, 1 на бібліотеці маленьку і 2 маленьких на гуртожитках. І, в принципі, в нас є ще дуже давня електростанція сонячна, відносно невелика, 15 кВт на міській дитячій лікарні, це ж мережова. За системою нетбілінг працюють лише поліклініки, каже Дмитро Леськів. Станіслав Ігнатєв розповідає, накопичення за системою нетбілінгу можна перенести на зиму. Коли генерація від цих сонячних панелей впаде, ну, для широти Хмельницького це буде десь 23-25%. Зараз є генерація на рівні 80% встановленої потужності. Це можна переносити поступово, ці надлишки коштів, на зимові періоди. Як розповіла директорка комунального підприємства Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр Людмила Слободяник, підприємство зекономило, використовуючи сонячну енергію. Усі 6 закладів разом спожили з мережі у липні 15 тисяч кВт-годин, торік в цьому ж місяці – 25 тисяч. Якщо ціна кіловата в межах 7-7,5 гривень, то це виходить 70-75 тисяч гривень. Плюс до цього ми ще 7 тисяч продали в мережу. Якщо рахувати по ціні 2,6-2,5, це іще 17-17,5 тисяч гривень. Людмила Слободяник говорить, сонячної енергії підприємство споживає більше, ніж віддає в мережу. Це і рентгендіагностичне обладнання працює, і ультразвукове, і комп'ютер в кабінетах лікарів. У нас накопичення на зимові періоди не буде. До кінця цього року планують встановити сонячні електростанції ще на міській лікарні та міській інфекційній, розповідає Дмитро Леськів. За його словами, інші заклади з потужністю станцій понад 15 кВт планують перевести на систему нетбілінг. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.